9 грудня о 17-й годині за київським часом в Парижі розпочалася зустріч лідерів країн Нормандської четвірки – Володимира Зеленського, Володимира Путіна, Ангели Меркель та Еммануеля Макрона. Вони шукатимуть спосіб досягнення миру на Донбасі. Напередодні саміту 8 грудня дніпряни зібралися на мітинг біля Дніпропетровської облдержадміністрації. Цим активісти хотіли нагадати президенту про так звані «червоні лінії» – вимоги українського народу, які Зеленський не має права ігнорувати. Серед них – жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії та компромісів із нею щодо європейського та євроатлантичного курсу України. Також українці вимагають провести вибори на тимчасово окупованих територіях Донбасу лише після виведення російських військ та встановлення контролю над державним кордоном, а ще повернути Крим. Ми не маємо капітулювати перед ворогом. Українці мають зберегти власну державу. Бо якщо не буде держави, то звісно, ми не зможемо говорити. Люди кажуть там про землю, там про розвиток економіки, там про щось. Це дуже важливо. Але якщо не буде держави, то земля буде не наша, економіка буде не наша. Ми будемо або працювати на інших людей, або будемо змушені емігрувати. У мене є надія, що все буде добре і що ніхто не зрадить цим ідеалам, за якими всі стояли всі ці роки, за які гинуть наші хлопці, наші бійці, скільки горя, скільки страждань в країні. Я думаю, що повинно все бути добре, але ж якщо якісь пройдуть нюанси, то повинні пам'ятати, що ми будемо стояти до кінця. Ми ті, кому не байдуже, ті, які боролися, борються і будуть боротися за Україну. Насправді ми дуже сильні, тому що саме головне, що нас надихає, що дає нам сили на цю боротьбу – це любов. Це любов до України, до нашої землі, до нашої батьківщини, до нашої культури, до нашої мови. І тому інакше просто не може бути. І покажемо, що ми браття козацького роду. Дякую.